15 лютого в Україні за православним календарем святкується свято Стрітення. Так запитаємо наших рівнян, що вони знають про це свято. Ну, це свято пов'язано з біблійною, виходить, історією про те, як маленького Христа принесли в храм. Тобто був старець Симеон, який не міг померти, поки не збудеться це пророцтво, поки він не побачить Христа. Ну, по народним обичаям Стрітення – це зима зустрічається з весною. А, по-моєму, це зустріча Іосифа з Марією, якщо не помиляюсь. Зустріча зими з весною. Це коли Ісус Христос, тобто його Марія принесла в храм, і він зустрівся з Симеоном. Стрітення – це велике свято, це зустріч, можна сказати, нашої земної людини з Богом. Маленького Ісусика перед 40 днів після народження внесла молода мама Марія свого сина Ісуса по закону в Божий храм. Православний праздник. А що він означає? Ну, наскільки я знаю, це коли Христу виповнилось 40 днів, його принесли в храм, Богородиця принесла його в храм в Єрусалимі, і Іосиф, який чекав дуже довго народження Христа, от, ну, тобто він прийняв його на свої руки, і це якби так, свого роду таке свято тепер. Даже не знаю. Я знаю, що воно і має і християнське навантаження, і язичницьке. Язичницьке – це коли весна з домою зустрічається, а християнське – ну, входження в храм, Стрітення, по-моєму. Це свято знаменує нам те, що ми зустрічаємося сьогодні з Богом. Так само, як праведний Симеон зустрівся з Ісусом Христом, взявши його на руки, так само ми і приймаємо його в свою душу і в своє тіло. І цим святом ми повинні розуміти, що це саме освячення свічок, тобто які нам будуть допомагати в подальшому житті, так як сьогодні на проповіді казав наш архієпископ Рівненський Острозький Іларіон, що без віри ця свічечка просто є недійсною. Ми повинні перш за все вірити і бачити в цьому спасіння.